Молилися ми за нашу рідненьку Україну, за наших воїнів, за наших, які воюють, які нам воюють за свободу. І ми надіємося, що ми переможемо. Поглянь з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо його насадила правиця твоя. Служіння у Свято-Покровському кафедральному соборі сьогодні очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Нагадаю, у квітні цього року релігійна громада проголосувала за перехід храму з Української Православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України. Це сталося після події, пов'язаної із побиттям військового. І виросло терня, і заглушило його. Інше ж упало в добру землю, і коли зійшло, дало пліду. 2 квітня відбулися на цьому подвір'ї, відбулося після жахливих подій і ганебних, які відбулися в самому цьому соборі. Були зібрані парафіальні збори, на яких було прийнято рішення про перепорядкування від Московського патріархату до Православної церкви України. Яка б ця церква не була, то це є Божий храм, а Божий храм – це є святе місце. Але мені українською мовою воно легше, мені подобається, тому що ця мова є зрозуміла. Це є мова наша, зрозуміла українська мова. Підтримка нашого предстоятеля і взагалі соборна служба духовенства, архієреїв, священиків Хмельницької єпархії є важливим, тому що, як казав владика, що нам потрібно єднатися, тому що у нас тіло українське і душа має бути також об'єднана і українська. Благословення Господні на вас, того благодаттю і людинолюбство завжди нині і повсякчас і на віки віки. Саме тут ми сьогодні об'єдналися, сьогодні ми молилися, і також з нами було і багато священиків, які разом з нами вже моляться, які доєдналися до нас з Московського патріархату. Хмельницька область, Хмельницька єпархія є лідером з приєднання парафії до нашої помісної Української Православної Церкви. Це свідчить, що наші громадяни, наші вірні є патріотами, є відповідальними, добрими, мудрими. Щонеділю, свято, ми все время ходимо. Дуже подобалося, як співали всі разом. Дуже гарно. Ну, це дуже, я не могла перенести цього. А дуже. Спів який? Спів просто такий, ангельський. Це як ангели. По кількості парафій зараз Хмельницька єпархія є практично другою після Київської єпархії. Тому я бажаю, щоб Господь давав вам сили, натхнення. Віжі благав'я Господа. Про те, що він відпустивши від мене. Але ми говоримо, що ця війна триває вже декілька століть. Ворог намагався нас знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. Але ми зберегли
свою українську ідентичність. Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос Син Божий.